Стріляниною по людях на осліп вирішив розважитися харківський студент. В місті черговий скандал. Там молодик із балкона квартири в центрі міста відкрив вогонь з пістолета. Його подвиги фільмували друзі і навіть виклали відео в соцмережі. Публікація викликала хвилю обурення. Журналісти повідомили до поліції. Хлопців вирахували швидко. У них в квартирі знайшли гільзи і пістолет, попередньо газовий. Всіх доправили до райвідділку. Затриманим близько 20 років. Стрілець – студент-контрактник факультету іноземних мов. Йому загрожує до 7 років тюрми.